Христос воскрес, всього два слова, та в них є істина свята, життя і мудрості основа, любові вічної краса. Христос воскрес, слова надії, в них радість, сила християн, в них раю втраченого мрія і з Богом визначений план. В них звуки переливі про те, що дивний наш Творець, від них поезія та співи Христом оновлених сердець. Христос воскрес, всього два слова, та розумій, що в них життя, над смертю й пеклом перемога і віра в славне майбуття. Творцю вклонімось, браті й сестри, хай лине слава до небес за те, що наш Христос із мертвих воскрес, воістину воскрес.